Спершу довго слідкував, а потім вдарив ножем у груди. У Запоріжжі правоохоронці затримали нападника на ромську активістку Анжеліку Білову. Зловмисника вдалося затримати, ним виявився 40-річний місцевий мешканець. Його затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі проводяться всі необхідні слідчі дії. Правоохоронці переглянули відео з камер спостереження. На них видно, як спершу підозрюваний слідкує за активісткою у супермаркеті. Потім чоловік прослідував за Анжелікою до її будинку і вже там напав на неї. На щастя, активістка вижила. Жінку терміново госпіталізували та прооперували. Друзі та знайомі пов'язують напад із діяльністю жінки, адже вона – голова Запорізького ромського центру «Вачодром». Втім, правоохоронці поки це не підтверджують. Можливо, напад стався на підґрунті расової ненависті. Вже не вперше нападають як на ромів, так і на активістів, які захищають їх права. Наприкінці травня у Києві проходила дискусія, на якій правозахисники обговорювали, що поліція не розслідує справи нападів. Коли слово взяв один із спікерів, почалася потасовка. Про це написав один із учасників дискусії В'ячеслав Ліхачов на своїй сторінці на Фейсбуці. После моего выступления слово взял Юлиан Кондур. К подиуму выбежал товарищ в камуфляже, представившийся ветераном Азова, и бодрым голосом стал перекрикивать выступающего, рассказывая, что все карманники – ромы. Потолкавшись с охранником пресс-центра, попытавшимся призвать его к порядку, товарищ извлек из сумки два ножа, топор и две бутылки виски и демонстративно положил в удобный карман баллончик. Просто, чтобы был под рукой. Після цього у залу зайшла поліція та всіх вивела. Міжнародні організації вже не раз звертали увагу на цю проблему в Україні. За даними правозахисників з Human Rights Watch та Amnesty International, спочатку минулого року на ромів нападали більше двох десятків разів.